Так, тепер йолочки. Йолочки, іголочки. На йолочки ми забабашили. Так. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім, вісім, виходить вісім, так? Вісім рядочків. Ще раз вважаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім рядочків ми відвели для йолочки. Йолочки, іголочки. Ну от вісім рядочки. Тепер покажи насіння йолочки. От вони. Сімена йолочки. Ми цього року не збирали. Ну я думаю, ну хоч з 200 йолок у нас виросте. Так. Так. Давай, ти будеш перша робити закладку. А які голубі чи чи? Перші сімена. А? А які ти хочеш? Ви? Прийми рішення. Які ти будеш садити першим? Це не важливо, що ти вибереш. Просто ти маєш щось вибрати і почати. Тебе одна секунда на рішення. Вибрала? Тоді клади ті, що тобі не треба. Клади, щоб вони не мішали. Так. І давай попробно. Ти першу посадку зробиш ти. От в чому суть. Тільки не розсип, будь ласка, в траву, бо ми їх не потім не позбираємо. Бери жменько, підходь до місця посадки. Так, і не тими почали. Так, ми з дідових так якби. От-от-от-от-от. Отак, от, типа як будто природа. Отак от йолочками. Все. Тільки доця, в нас 8 рядків, і нам цього всього має хватити на все. Отак ти і садиш. Отлично. Тепер дивися, слухай, чуть-чуть не так. Давай ми це зробимо чуть переначим. Куди сюди? Давай ти будеш посадочку робити. Нас треба так, щоб вони попали, послухай, в мене задумка, щоб вони попали на різну глибину. Розумієш, яка в мене задумка? Значить, деякі ми будемо садити просто, дай мені жменьку. Ти вже начало зробила, в суті діла ти заложила. Начало. Ми будемо сипати, тільки ти будеш сипати отако, бачиш, в ямку і трошки по землі, щоб ми її коли будемо розгортати, щоб вони попали на різну глибину. Отак, з цього боку. І пішли. От тільки нижче. Во-во-во-во. Отлично. Так. Ну трошки, ну покажи, скільки насіння осталось. Блін, воно в нас так трохи. Ні, в нас так не вийде, ми дуже багато вже всіяли. Слухай, нам не хватить так на все. Давай будемо трошки мельче, так як будто розтягувати. Дивися, у нас було пів пакета, а ми посадили тільки один рядочок. Нам не хватить на все. Ні, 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 не треба. Дальше, до кінця. Йо-моє, пакет пішов. Нам не хватить так. Нам не хватить так. Ось. От куру то треба вже буде гнати, тому що тут же не можна. Та дивись, чи кури не б'ють. Вона так класно летить таким вертольотом. Так, доцінька. А ти що? Чуєш? Та що? Що? А, топінамбур. Картоплі. Давай. Слухай, не економніше трошки. Так, ти тут стоїш, ти закінчуй, тільки не. Задача, що в тебе осталось насіння, не всі і все. Так, покажи, яким макаром. Так, давай далі. Щоб кури не йшли. До кінця. Так, красиво ці вертольотики летять. Ну тут ряд у нас получився замечательний. Все, отлично. Все, і лиши насіння. І можеш. Другим рядочком. Ні, давай ми для
просто наступні, та я не знаю, яка схожість буде в цих насіння. А гляну, вдруг ще гриба свого знайду. Ні, нема гриба. Я просто не знаю, яка схожість. Ці шишки були зелені. Вони потім досохли. Чи там насіння живе було? Ми не знаємо. Ми ніколи цього не садили. Значить, ми перший рядочок посадили оцих, що дід приніс. А другий рядочок, в нас буде це наші шишки, але вони вже були хорошо дозрівші. Це вже 100%, що вони мали бути живе. Тільки тут же давай, ну, я сам буду дозірувати. Ну, вдвоє. Звісно. Правильно. Немає нічого проти. Але треба так дозірувати, щоб нам... Та вже не важливо. Так, щоб нам хватило на всі рядочки. Давай ми будемо... Чуєш, Рід? О, все, ти зрозуміла суть. Давай нам треба, щоб хватило потрошечки на весь ряд, а потім вже то, що останеться, ми будемо йти, і там, де мало, ми будемо додавати. Логічно? Просто нам не вистачить, у нас 8 рядів. Ну і таке, 8 рядочків зараз ми тут посадимо йолочки. Знімаю? Так, а тут у нас непонятна штука. Півметра він вліз сюди. На нашу межу, а чогось потім загородь пішла ще в нас сюди. Тут явно десь перезагорожено і перезагорожено неправильно. Ну нічого, ми розберемося. Так, отак тут перезагорожено. Інтересно і неправильно. Топчики так, як будто перекопані.